Тема тарифів так само. Сьогодні всіх це хвилює, безперечно. Парламент вже у вівторок мав би заслухати звіт керівника Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних тарифів для того, аби пояснити громадянам України, звідки взялися такі тарифи. Тому Дмитро Вовк вже у вівторок має бути у парламенті і показати безпосередньо, конкретно по кожній цифрі, чому саме такі встановлені тарифи. Щодо яких уряд сьогодні змушений шукати кошти на субсидії. Дякую.